На даху навчального корпусу Хмельницького національного університету розташована діюча електростанція, розповідає доцент кафедри машин та апаратів Анатолій Залізецький. Собівартість однієї пластини – 800 гривень. Купували за власний кошт. Виробляє вона десь порядка до 5 кВт електроенергії. Перша сонячна електростанція – це біля 20 сонячних панелей. Ми купляли самі елементи в Китаї, потім тут в лабораторії вже спаяли, монтаж робили, вивносили на кришу. Сонячні пластини викладач кафедри Сергій Пундик купував, збирав та встановлював разом зі своїми колегами. Сонячні елементи – самі крихкі по собі. Були складнощі в їх перевезенні, потім були складнощі в їх зборі, наприклад, в монтуванні також. Не все. Після того, як ми, наприклад, зробили 10 панел близько, ми зрозуміли, що їхня собівартість дорівнює, наприклад, вартості панелі з Китаю замовлення. Приблизно однаково. Тому більше ми, наприклад, свої вже не виготовляли. Завдяки власній метеостанції вранці визначають кількість виробленої електроенергії за день, каже Сергій Пундик. Ми могли знати, скільки буде виготовлено сонячної енергії, в який день, наприклад, це. І зараз ми з цим займаємося, наприклад. Що нам потрібно спрогнозувати, скільки за конкретний день ми зможемо виготовити, наприклад, сонячну електроенергію. Сонячні станції власники житлових будинків встановлюють за власні кошти. Розмір відшкодування залежить від потужності – 5, 6 або 30 кВт, пояснює заступник начальника міського управління житлово-комунального господарства Наталія Вітковська. Перший, хто отримав відшкодування 50%, він вложив під станцію 1,5 мільйона гривень. Але, відповідно, ми відшкодували тільки 50 тисяч гривень, так як є обмеження. Інший власник приватного будинку, він відшкодування отримав 48 тисяч гривень, так як от весь проект у нього коштував 483 тисячі. І третій власник 27 тисяч отримав відшкодування. Наталія Вітковська додає, власники сонячних станцій продають невикористану енергію. Якщо потужніша електростанція, то окупність її, звичайно, може бути 5-8 років. Якщо вона меншої потужності, то 11-12 років. Впровадження закінчується укладенням договору, коли вони продають електроенергію за зеленим тарифом в мережу. Голова правління міського енергетичного кластеру Степан Кушнір каже, проект Хмельницької міської ради для міста нерентабельний. Орієнтована на будинки не багатоповерхові, а будинки, які б мали присадибну ділянку, і в місті Хмельницькому не так багато маленьких будинків, де є вільна площа землі, де ти можеш розмістити станцію, скажімо, там, на 30 кВт. Рентабельність такого бізнесу може бути в межах 17% річних, тобто окупність проекту там за 5-6 років, але вона залежить від того, наскільки ми багато споживаємо. Степан Кушнір додає, у місті та області тенденція на використання альтернативних джерел енергії за 2018 рік зросла вдвічі. Анастасія Олексюк, Дем'ян Цегольник, Іван Мовчан. Новини Поділля. Центр.